екс-нардепа Пашинського, якого підозрюють у заподіянні тяжкого тілесного ушкодження, соратники хочуть взяти на поруки. Чи відпустили його з-під варти? Я думаю, що тут мотив є виключно політичним. Схопили в аеропорту Гладковський, якого детективи НАБУ затримали за підозрою зловживання службовим становищем перед відльотом з країни, оголосив голодування. Чиновницький Едем. Навіщо президентові свої ферми? Ну, подивитися, що молока не буде в Києво-Святошинському районі, якщо та ферма перейде в приватні руки. Чи ліквідують номенклатурний рай державне управління справами? Коли це станеться? Ексклюзивне інтерв'ю «Вікон» з новим керівником ДУС. Про все це і не тільки. Говоримо далі. Ви дивитеся «Вікна». Вітаю вас. Фігуранта оборонного скандалу схопила, а він оголосив голодування. Колишнього першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олега Гладковського затримали детективи НАБУ, коли той намагався відлетіти з України. Нагадаю, Гладковський, який обіймав посаду в РНБО від 2015 року, був у центрі скандального журналістського розслідування про розкрадання в оборонній галузі. У ньому йшлося, що син Гладковського за прикриття батька організував постачання до України російських деталей за завищеними цінами. Після виходу матеріалу Гладковського старшого звільнили, а НАБУ порушило провадження за фактом заволодіння державними коштами. В корпорації «Богдан», яку наразі очолює Гладковський, заявили, він не тікав, а летів на виставку автобусної техніки. І навели слова самого Гладковського. За останні півроку, відколи я повернувся до корпорації «Богдан», я десятки разів вилітав за кордон для участі у перемовинах із бізнес-партнерами і завжди повертався в Україну. У корпорації затримання Гладковського назвали безпідставним та політично заангажованим. А сам він на знак протесту оголосив голодування. Принаймні, так зазначено у прес-релізі «Богдан». Справа Пашинського, екс-нардеп, якого підозрюють у заподіянні тяжкого тілесного ушкодження, подав апеляцію на запобіжний захід. Минулого тижня його взяли під варту на 2 місяці без можливості внести заставу за те, що з пістолета прострелив ногу чоловікові на Київщині ще 16-го року. Нині його адвокати вимагають скасувати це рішення. Один із їхніх головних аргументів, що майже 3 роки процесу Пашинський співпрацює зі слідством і не намагався тікати. Тож і тепер тримати його під вартою немає потреби, переконують захисник. Так вважають і політичні соратники Пашинського, які виявили бажання взяти його на поруки. Серед них – народні депутати чинного і попередніх скликань парламенту, екс-секретар РНБО Олександр Турчинов та колишній спікер Верховної Ради Андрій Парубій. Я думаю, що тут мотив є виключно політичним. І тому сьогодні я засвідчив на суді, що гарантую, що Сергій Пашинський буде з'являтися на всі слідчі дії, що він не буде уникати будь-яких процесуальних дій. Взяття Сергія Пашинського під варту – це абсолютно неприпустимо. Тому що ми насамперед захищаємо не тільки громадянина України в особі Сергія Пашинського, а скільки верховенство права. Нагадаю, Пашинського винуватять у завданні тяжких тілесних ушкоджень громадянинові В'ячеславу Хімікусу, з яким у грудні 16-го в Пашинського виник конфлікт, що перетворився на стрілянину. Хімікус твердив, що першим напав Пашинський, а той, переконує, вистрелив по тому, як чоловік вдарив його пляшкою по голові. З обвинуваченнями не згоден. Напрямки послуги, хімія, все, докладне експертиза, там немає нічого. Там немає нічого. Це просто треба посадити Пашинського. Пашинський публічно звернувся до нового генпрокурора Рябошапки, щоб той вивчив матеріали справи. Пашинський після обрання запобіжного заходу вже понад тиждень у СІЗО і пробуде під арештом іще щонайменше добу. До слухання справи суд повернеться завтра. Викаже корупціонери, таки отримають 10%. Верховна Рада підтримала президентський законопроєкт про викривачів корупції. Згідно з ним, людина, яка виведе на чисту воду хабарника, дістане 10% від суми збитків, завданих корупційним злочином. Утім, загальна компенсація не може перевищувати 3000 мінімальних зарплат, встановлених на час правопорушення. На тепер це до 12,5 мільйонів гривень. Метою даного законопроекту є фактично додатковий захист і стимулювання таких відповідальних громадян, які готові про відомі їм факти корупції повідомляти і Національне агентство з питань запобігання корупції, і правоохоронні органи.
Отримати компенсацію можна буде тільки після обвинувального вироку суду. Гроші, згідно з проєктом закону, на таке заохочення братимуть із того, що злочинець компенсуватиме державі та сплатить як штрафи. Окрім того, викривачі та їхні близькі матимуть право на державний захист. Корови і горілка для президента, ще резиденції, бази відпочинку, салони краси і гектари природних парків. Номенклатурний рай для українського чиновника. Офіційно ДУС. Державне управління справами, яке обіцяв реформувати, чи не кожен президент. І далі залишається недоторканним королівством. Лише цього року платники податків віддали на його утримання майже 2,5 мільярди гривень. А підприємства, підпорядковані ДУСу, часто збиткові. Олена Лунькова оглянула володіння Офісу президента разом із керівником ДУСу і досі під враженням. Трохи від Зеленського. Добрий ранок, запрошуємо. Трохи від його білоруського колеги. Лукашенко стайл. Хоча від Зеленського таки більше. Я до цього був директором телевізійної команди КВН «Вінницькі перці». Вони згодом стали командою Ліги сміх у Вінницькі. Сергій Борзов призначений заступником очільника ДУС ще 2014 року. А хто вас покликав сюди? Після Майдану, знаєте, як ми, я в Вінниці один з перших, ми вийшли на Майдан, і Порошенко тоді от пішли всі за ним. Тобто Вінниця, Вінниця – це ключове слово? Вінниця – ключове слово. Після зміни влади Борзов посів уже місце керівника. Дружина Борзова наразі нардепка від «Слуги народу», але будь-які неслужбові стосунки із президентом відкидає. На посаду керівника державного управління справами за новим законом про державну службу мав відбуватися конкурс. І конкурс відбувся, я зміг перемогти. Ще до власної перемоги Зеленський обіцяв безжальну реформу ДУСу. Хотів віддати президентські літаки і резиденції. Пускай в цих резиденціях живуть дітки якісь. Проте насправді йдеться не лише про резиденції. Борзов демонструє підпорядковані йому володіння. І володіння – це не метафора. Без перебільшення, ДУС – це майже держава в державі. Природні парки, бази відпочинку, табори, лікарні, аптеки, косметичні салони, будівельне управління, академія, концертна зала, виставкові центри, автобази, готелі, власні млини, молочні та ковбасні цехи, рибгосподарство, ба навіть власний горілчаний завод. Ми не змогли об'їхати і десятої частини цих підприємств. Утім, те, що змогли, здається, облетіли на машині часу. Раніше, коли не було мобільного зв'язку, команди подавалися таким чином от в цей рупор. Оця штука до сих пір працює. Це Житомирський горілчаний завод. Саме тут готують президентський стандарт. Якщо вже президентський стандарт додається на глюкоза, то сюди додається мед. Мед, натуральний мед. Натуральний мед. Як так, що президентські стандарти гірші за старий Житомир? Він не гірший, але коли... Не всі можуть і мед пити, там додається масло дикої моркви. Президенти люблять цю горілку? Я пам'ятаю, що Ющенко розливав її, а ось решта... Ющенко знаю. А Порошенко пив? Ні, були офіційні заходи, там День Незалежності, там великі заходи, там офіційні прийоми. То, в принципі, то є наша гордість, і тому все йде вітчизняне виробництво. Саме ці напої подають на всіх інавгураціях, каже Борзов. Закуску теж мають свою з колгоспу «Чайка». На інаугурацію при всіх гостях, які були рівень, ви розумієте, на людину було витрачено 470 гривень з алкоголем. У Союзі за такі надої давали герої соцтруда. Майже 8 тонн, 7935 кілограмів. З одної корови на одну корову ми надоїли. 8 тонн. Скільки коров взагалі? 250 корів дійних. Загальне стадо у нас 558 голів. Це стелятка. До Офісу президента коли доїздить продукція? Доїздить рано вранці. А ви купуєте молоко це? Да. Ну, не молоко, а чесно сметана. Угу. А чим вона краща, ніж звичайна, якась інша? Точно знаю весь цикл виробництва, тому що вона натуральна. Борзов так натхненно рекламує підконтрольні йому підприємства, що моя віра в реформу згасає. Тут ще є соціальна історія, тому що школи, дитячі садки насамперед... А вони замовники цієї продукції? Звичайно, і звідти йде і якість, тому що діти. Як то кажуть, і хочеться, і колиться. Ми готові не віддати, не продати, передати фонду держмайна для, в принципі, для подальшої реалізації, тому що, на нашу думку, ці підприємства не забезпечують діяльність президента на сьогоднішній день. А
Але ви ж казали там, що там соціальна місія якась, оці всі штуки вже. Соціальна місія? Ну, подивитись, що молока не буде в Києво-Святошинському районі, якщо та ферма перейде в приватні руки. Якщо ви піднімете довідки, на сьогоднішній день тваринництво збиткове і на цьому місці будуть сіяти ріпак, кукурузу або ще якісь культури, які приносять прибутки. Тож соціальна місія чи утримання величезного радянського рудименту? Для розуміння наведу лише кілька цифр. Цьогоріч на функціонування ДУС ми віддали 2,5 мільярди гривень. За ці гроші, до прикладу, увесь рік живе Тернопіль. 833 мільйони з них пішло на обслуговування в лікарнях ДУСу. Попри те, що на всю реформу екстреної меддопомоги цьогоріч у бюджеті 922,5 мільйони. Звісно, це груба і примітивна математика, утім, навіть економічні розрахунки незалежного аудитора доводять, держава не найкращий власник. Государство не должно заниматься бизнесом. Мир пошел туда, что все-таки приватный сектор должен развивать экономику, он должен инвестировать, он принимает рациональные решения, потому что это их собственность. Государство должно создавать рынок, что инвесторы смогли приходить инвестировать. Когда государство делает это и то, это первое, это интерес конфликтов, это часто бывает, это проблема интерес конфликта простая. Вторая, государство никогда не будет хорошим собственником. И здесь не только, говорю, Украина, другі страни. На підтвердження слів Адомаса можна лише додати. Готель ДУС, у якому ми записуємо інтерв'ю, не прибутковий. А це чотиризірковий Дніпро, розташований в середмісті столиці, просто на Хрещатику. Треба посмотреть на прибіль 2018 году. 33 предприятия, которые имеют коммерческую деятельность, они заработали 2 мільйони гривень прибілі. Це дуже мало, приблизно стільки щороку заробляє один хороший ресторан. Це розуміють і в команді президента, каже Адомас. Саме задля цієї реформи Рада проголосувала зміни до закону про приватизацію. Тож тепер некоторые компании, институции будут переданы другим организациям, где просто более будет они связаны с деятельностью тех организаций. Некоторые будут ликвидированы, потому что там уже пустышки ничего нету, а некоторые останутся в ДУС. На прес-марафоне Зеленский уже анонсував операцию ликвидацию, однако повного переліку ще не оголошують. Наприклад, в Пущі-Водиці Артек ми ніколи не передамо, тому що цей бренд, я хочу, щоб він залишився в Україні. З-поміж 50 підприємств, за словами Адомаса, має залишитися близько 20. Логістика останеться, останеться забезпечення їдою, останеться IT-інфраструктура, останеться уборка. Але чи станеться обіцяне? Адже такі самі обіцянки лунали 14-го. Та позбутися спокус номенклатурного раю ще жодного разу не вдалося. Олена Лунькова, Дмитро Строкач, Євген Лук'янов. Програма «Вікна» СТБ. Знову трагедія на фронті, знову смерть. Це Степан Криль. Від 2015 року він захищав Україну на Донбасі. Вчора близько 9 вечора Степан загинув під час обстрілу українських позицій на Донеччині. Про це повідомили його побратими з 36-ї окремої бригади морської піхоти. Хлопець служив старшим матросом, він родом з Луганщини. За інформацією херсонської волонтерки Наталі Бреус, Степан був сиротою. Ребята, у нас снова горе. Степа. Парень из Луганска, которого мы с вами называли сыночком. Сирота из Луганска. Тогда, в 2015-м, мы его одевали и обували всем миром. Размер ноги и рост не позволял форму подобрать. Да и форму ребятам тогда выдавали непонятно как. Еще один украинский військовий минулої доби дістав поранення. Про це повідомляють у штабі ООС. За сьогодні втрат і травмованих, на щастя, немає. Проте бойовики не припиняють обстрілів. Від початку доби вони вже 14 разів відкривали вогонь. Зокрема, із заборонених Мінськими угодами великокаліберних мінометів, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Міни летіли і в бік українських захисників поблизу Золотого, де за умови тиші мали б розпочати розведення сил. Заручники сміття в Дніпрі. Мешканці висотки не можуть порозумітися з сусідкою. Пенсіонерка 15 років тягне додому непотріб з навколишніх звалищ. Коли місце для мотлуху в її 3-кімнатній квартирі забракло, почала складати його під своїми вікнами. На прохання сусідів прибрати лахміття жінка не пристає. Каже, те, що носить зі смітників, то її заробіток. Чи можна це владнати? Юлія Любарщук з'ясовувала. Криси відборні.
Костяк сильний, шерсть блістить, ходять пішком. Так Олена описує своє життя поруч із тарганами та пацюками. Уся ця живність, каже жінка, з'явилась у будинку, відколи у їхньої сусідки, пенсіонерки Валентини Васильівни, проявився так званий синдром Плюшкіна. Роками, каже Олена, вона на смітниках збирає мотлох та тягне до своєї оселі. Подобне стало відбуватися лет 15 назад, тобто поки воно не приобрело масштаби, випливаючи за границі квартири, тобто спочатку это был забит абсолютно и захламлен тамбур. Потом этот тамбур переместился на улицу. У смітті під вікнами власної квартири Валентина Васильівна живе вже 6 років. На вулиці жінка оселилася після того, як свою трикімнатну квартиру вщент забила мотлохом. Окрім смороду та антисанітарії, сусіди скаржаться ще й на попсовані комунікації в бабусиній домівці. Через захаращення до помешкання не можуть дістатися комунальники та полатати діряві труби. У неї в квартирі вже більше року. Из ее квартиры в подвале по трубе стекает вода. То есть у нас постоянно сырость там, ну, и разрушается фундамент дома. Валентині Васильівні 72. В цьому будинку пенсіонерка мешкає майже 40 років. Сусіди згадують, колись вона була привітною, працювала в міськводоканалі, мала родину. Та двоє її синів померли ще за 90-х. Чоловіка не стало зо 15 років тому. Ну, потеряла сім'ю і, ну, щось случилось з чоловіком. Єдина родичка, яка час від часу навідує пенсіонерку, то колишня невістка. Телефоном розповіла, лише кілька місяців тому вивезла 2 камази мотлуху. Утім, то було менше, ніж половина. Проте Валентина Васильівна знову взялася до старого. Я говорю, так далі, давайте ми вивеземо далі, щоб просто в квартиру могла заходити. А вона сказала, ні, хватить, вже були хазяева, більше нікого туди не допущу, щоб вивозити. Якщо ви її говорите, пожалуйста. Кілька разів до пенсіонерки на велике прибирання приїжджали комунальники, та купи мотлоху швидко виростали знову. Сусіди кажуть, ладні власним коштом розчистити квартиру, аби старенька до холодів змогла вселитися. Однак Валентина Васильівна про це і чути не хоче. Може, ми можемо спробувати вам допомогти? Може, вам потрібна допомога? Не треба, дівчатки. Не допомога, тільки не трогайте мене, не тримайте мене. Я спокійно все це вдеру. Бабуся не розуміє, чого до неї всі чіпляються. Каже, для когось це сміття, а для неї – заробіток. Собираю, ждаю, на цьому живу. Після кількох спроб розчистити квартиру вже й у комунальників опустилися руки. Вони відмовляються прибирати звалище біля будинку, бо не хочуть марнувати час. Це ж можна безконечно. Вона буде збирати з усього міста мусор, зносить туди це сміття, а ми будемо, вибачте, це все кудись вивозити і прибирати. Так? Це ж не сплачують за... Ну не за це, вибачте, сплачують. За вивезення твердого побутового сміття. Те, що кинули в контейнер, а не те, що кинули на вулицю. Урядники кажуть, що за порушення правил благоустрою стареньку можна карати штрафами. Мовляв, це поверне її до тями. Сусіди жінки розуміють, проблема радше психологічна. Утім, примусово лікувати пенсіонерку ніхто не має права. Потрібна заява рідних, яких у жінки не лишилося. Сама на больницю не пойде, ми її не зможемо повести. И в результате, в общем, вот такая ситуация. Вона постійно з цим мусором. Нам її дуже жалко. Єдине, чим можуть зарадити мешканці висотки, писати колективного листа урядникам і знову чекати на десант комунальників із КАМАЗом. Юлія Любарчук, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ. Фемінізм – це не про агресивну жінку, а про рівноправну. 77% українців підтримує ідею гендерної рівності. Це статистика руху ООН «Хіфоші», що з англійської перекладається «Він для неї». Сьогодні «Хіфоші Україна» зібрали конгрес у Києві, на якому замість довгих серйозних промов багато сміялися. Чому гендерна рівність вигідна всім без винятку? Та чому анекдоти про блондинок насправді не смішні? Ема Антонюк розкаже. Сьогодні вони змусять сміятися зал не один раз. Цьогорічні амбасадори руху «Хі4ші» Роман Вінтонів та Ярослава Кравченко хочуть донести до якомога ширшого загалу, що фемінізм – це… Не про ненависть до чоловіків, це любов до всіх людей і це про рівність усіх людей. Роман та Ярослава – ведучі популярної гумористичної програми на YouTube-каналі «Телебачення Торонто». Як людина, чия робота – це гумор, можете пояснити доступно, чому жарти про блондинок, жарти про жінок за кермом не смішні? Це просто тупо, це несмак, це
Це як жарти про те, що. Ну, тобто це те, що вже стільки про це жартували і стільки поганих жартів про це. Ну, що просто руки опускаються. От коли чуєте такі жарти, можете так робити отак. 77% українців погоджуються, що гендерна рівність для них важлива. Це дані ООН. Водночас, за інформацією Держстату, наші жінки заробляють на чверть менше, ніж чоловіки. А кожна шоста українка була жертвою домашнього насилля. Неравність, вона существує, вона стала просто із офіційної, коли жінкам не розрішали голосувати, не брали на роботу, вона стала скритою. Та вот эта скрытая неравность гендерная, она как раз более опасная, потому что её, по большому счёту, мы перебарываем менталитет у людей, что женщины тоже имеют право на такие же условия карьерного роста, на адекватную зарплату, что они не могут быть ущемлены с точки зрения професії, де вони можуть працювати, де не можуть. Михайло Царьов, генеральний директор Starlight Media. Це медіагрупа, до якої належить і телеканал СТБ. Він сьогодні один зі спікерів HeForShe. Рівність чоловіків і жінок – це принципова позиція компанії. І телевізійний продукт щороку стає дедалі більш гендерно чутливим. І від того не менш цікавим. Ось приклад. Візьми відра, хоч кукурудзи принести набити свиням. Відра є, 180 градусів. Це уривок з початку програми одного з найрейтинговіших вітчизняних реаліті-шоу «Хата на тата». Ось чим програма завершилася. І дурний був, що я її не жалів ніколи. Це я хоча б 10 чи 15% забрав її роботи. Я думаю, що їй дуже багато це допомогло. Навколо гендерної рівності досі багато міфів. Ярослава Кравченко у ролі амбасадорки ООНівського руху розмінчує їх як може. Каже, неважливо кар'єристка жінка чи домогосподарка. Рівних прав, поваги і безпеки потребує кожна. Чи можуть вовчиці бути феміністками? Запросто. Багато хто шаблонно це сприймає виключно як боротьба жінок з накачаними біцепсами і з неголеними ногами. Насправді це про рівність. І будь-яка жінка, що б вона не обрала одягнутись, який би стиль життя вона не обрала, рівність – це важливо для будь-якої людини, незалежно від статі. Ема Антонюк, Євген Задоя, програма «Вікна» СТБ. Народять для вас недорого. Як Україна перетворилася на мекку сурогатного материнства для чужоземців та скільки коштує така послуга? У продовженні спецпроєкту «Мати дитя» у другій частині випуску не перемикайтеся. І вікна повертаються. Мекка сурогатного материнства, так віднедавна називають Україну закордонні ЗМІ. Відтоді, як у низці держав заборонили чужоземним парам користуватися послугами їхніх громадянок. А Україна приваблює іноземців лояльним законодавством та порівняно низькими цінами. Скільки коштує сурогатне материнство? Чи справді Україна його центр? Та через який скандал з'явився законопроєкт про усунення чужоземців з цієї репродуктивної програми? Сьогодні в серіалі Ірини Стороженко «Мати дитя». Початок нового життя – це фінал угоди між біологічними батьками та сурогатною матір'ю. Коли мала родилась, я заридала. Мене як свалило якоюсь волною любви. От це в одну секунду пройшло. Мить пізнання радості материнства для однієї жінки і відчуття виконаної місії та водночас спустошення для іншої. Найскладніше було забути. Коли віддав дітей. Немовля акушери одразу передають до рук біологічним батькам, а та, що виношувала, може навіть не побачити новонародженого. Сурогатна матір і генетичні батьки врегульовують все в договорі, який між собою укладають. Але це не договір про передачу дитини, да? Це договір щодо виношування вагітності. Дуже часто сприймають, що це фактично договір купівлі-продажу, що продаєш дитину. Ні. Сурогатну програму реалізовує клініка, де зазвичай пропонують обом сторонам і юридичний супровід. В угоді можна зазначити все – від умов проживання до харчування і дозвілля вагітності.
дитиною. Переважно на час виношування неплідна пара зобов'язується цілковито утримувати сурогатну матір. Так двічі було й у Антоніни. Я буквально недавно це зрозуміла, вже скільки років пройшло. Цілий рік про мене піклувалися. Не потрібно шукати роботу, кудись бігти, за щось переживати, знімати житло. Оце ці всі купа питань, які вирішує людина щодня, я їх не вирішувала. За мене їх вирішили, і це було так добре. Тобто ви не шкодуєте? Ні, не шкодую. Ні одної секунди не шкодувала. Так само про жінку, що народила їхню Мікаелу, піклувалися й Олеся з Костею. Спроможні фінансово у своїй турботі не обмежувалися договором, бо хотіли, аби вона, виношуючи їхнє дитя, почувалася щасливою. Вона ходила, водила її в театр, в кіно, на манікюрі, педикюрі. У неї була здесь така радісна, спокійна життя. Про всі ці радості дбала Катерина, посередниця між подружжям Костою Олесою та сурогатною матір'ю їхньої дитини. Зустрілися вони всі вже на пологах. Подякували жінці, вона підписала згоду на реєстрацію дитини на її генетичних батьків, по тому розрахунок за надану послугу. Які питання не урегулювання хотілося б? Процедура перевода денег суррогатной матери. На суррогатное материнство идут женщины, которые нуждаются в деньгах. Соответственно, что если с ними кто-то решил не рассчитаться, то они эти деньги не получат. То есть, мне кажется, должна быть какая-то регулировка, снятие средств до родов, задержка этих средств в каком-то нейтральном пространстве и автоматическая передача этих денег на счет матери по факту рождения ребенка. Як не дати себе ошукати? Найчастіше питання, яке початківці ставлять досвідченим сурогатним мамам. А з якими питаннями до вас найчастіше звертаються? Чи не обдурять? Клієнти Антоніни – чужоземці. Вона з ними не мала жодних проблем. А от у самих пар були труднощі з вивезенням немовлят. До перетину кордону документи про батьківство має погодити посольство країни, в яку прямують. Антоніні довелося по кілька разів підтверджувати свою відмову від дитини. То я казала, все вплоть до того, що треба буде стати в суді, присягнути там на Біблії, що я не являюсь матір'ю цих дітей, а ви їхні батьки, я це зроблю. Ті батьки – італійці. В їхній країні сурогатне материнство поза законом. Узагалі в більшості держав ця репродуктивна технологія або зовсім заборонена, або не врегульована. У низці держав сурогатне материнство дозволено лише на альтруїстичній основі. Безкоштовно жінки виношують неплідним парам. У Великій Британії, Бельгії, Данії, Нідерландах, Португалії, Греції, Канаді та Австралії. А от комерційне сурогатне материнство, тобто за гроші, зокрема для чужинців, є лише в Україні, Росії, Грузії, Казахстані, ПАР та частково США. У цьому переліку були також Індія, Таїланд, Непал та Мексика. Та через зловживання чужоземцям відтяли цей ринок. І вони ще більше потяглися до нас. Україну почали називати меккою сурогатного материнства. Майже водночас до Верховної Ради подали законопроєкт про заборону для іноземців. Коли головний біль лікують не гілятиною. Так само в нас, і зокрема, цим законопроектом. Мені здається, на цій темі дуже часто спекулюють. Сурогатне материнство не в тих об'ємах відбувається в Україні, як про це зараз кажуть, Мекка. Постійно про це повторюю, немає офіційної статистики. Заборона нічого доброго вона не проводить. Якщо ми говоримо заборону допоміжних репродуктивних технологій для іноземців, то ми втрачаємо, економіка наша втрачає. Приводом став скандал, що зчинився торік. Генпрокуратура звинуватила клініку Біотехком у торгівлі дітьми. Начебто одна пара з-за кордону з'ясувала, що їхні ДНК не збігаються з ДНК дитини. Чи справді сталася непоправна помилка? Хто зна. Звинувачення так і не доведені. Однак шкоди репутації без того суперечливого методу вчинили. Через цей скандал у інтерв'ю на тему сурогатного материнства нам відмовляла ледь не кожна клініка. На сьогоднішній день цьому віддається таке риночний вопрос, да, отношення к этим женщинам и к этим историям. Гонорар сурогатної матері в Україні може становити 10-14 тисяч доларів. Утім, це лише частина від загальних витрат подружжя на шляху до батьківства. Гонорар сурогатної матері, юристи, роддом, обслідування в процесі, гормональна стимуляція моя, пункція яєчників, перевірка ембріона, все вместе. Скільки вам це стоїло? 40 тисяч доларів. Все вместе? Все вместе. Олеся так відверто розповідає про все, бо хоче змінити ставлення суспільства і до жінок, які допомагають виносити, і до пар, які звертаються по таку допомогу, щоб люди припинили їх засуджувати, а жінки – соромитися і брехати. Для початку потрібно, щоб соціум проявив уваження до цих жінок, тому що
они сталкиваются с очень и большим осуждением, и с эмоциональной болью также. Абсолютно обесцененные, и они унижены. Мы никуда от этого не денемся, репродуктивная медицина идет вперед. Это неизбежно, это будет развиваться, и здесь нужно дать поддержку им, потому что в этом формате страдают все. Вы бы согласились за $1 миллион выносить для чужих людей своего биологического ребенка? Про ставлення в суспільстві, етичний бік та стереотипи. Дивіться вже завтра в заключній серії спецпроєкту «Мати дитя». Ірина Стороженко, Роман Крюков та Ярослав Тихомир. Програма «Вік» на СТБ. Поліція знайшла викрадачів золотого унітаза, от сам унітаз наразі невідомо. У причетності до крадіжки британські слідчі підозрюють 3 мешканців Оксфорда. Нині вони під вартою. Золотий унітаз вартістю майже $6 мільйонів поцупили місяць тому з палацу Блейнхем, в якому народився колишній прем'єр Британії Вінстон Черчилль. Унітаз був частиною інсталяції. Відвідувачам пропонували ним скористатися. Прилад був під'єднаний до каналізації, тому викрадення мистецького сантехнічного витвору спричинило затоплення палацу. Кожному, хто допоможе знайти коштовність, обіцяють у нагороду 100 тисяч фунтів стерлінгів. Такого бабиного літа в Україні не було давно. Температурний режим побив 139-річний рекорд. У столиці вже кілька днів стовпчики термометрів сягають плюс 23 градусів. Тож Київ нині називають найтеплішим містом Європи. Природа тут веде справжні весняні несподіванки, бо квітне все від каштанів до сакур. Скільки ще триватиме бабине літо, Артем Сорокін знає. Ймовірно, ви так само, як і я, не встигли дістати пуховики з шаф, коли у столиці 2 тижні тому пішов перший сніг, яких відразу ж потрібно було заховати назад. Бо осінь ніяк не хотіла віддавати свої права володіння зимі і покликала на допомогу бабине літо, яке вже у столиці встановило цілих 2 температурних рекорди. 7 жовтня 2019-го. У Києві плюс 3. Падає сніг. 17 жовтня 2019-го. В Києві плюс 23. Пан Іван пішов купатися. Без цього не можу, хоч дружина забороняє. Я іноді як скупнуся, то вже як прилив енергії. Температура води у Дніпрі – 12 градусів. Це вже другий заплив чоловіка сьогодні. Каже, від осіннього купання не лише енергію черпає, а й натхнення для нових шедеврів. Пан Іван – художник, пейзажист. І саме осінь запевняє найкрасивіша пора року для полотна. І такої, як цьогоріч, теплої та сонячної, і від того неповторної, годі пригадати. На фоні неба, навіть глянете на цю золоту осінь, то просто аж душа радується. На радощах пан Іван побіг до дружини. Он вона в рожевій теплій курці відпрошуватися на третій заплив. Нині на набережній Дніпра золота тепла осінь сприяє купанню та коханню. А ті, в кого друга половинка на роботі, замріяно насолоджуються миттю, відганяючи осінню депресію. В Уляни вона подвійна, бо вони з маленькою донечкою щойно переїхали зі Львова. В столиці поки не мають друзів і знайомих, і нині складна адаптація. Я вчуся позитивно мислити навіть в важких ситуаціях. І такий класний момент – це річка, тому що у Львові немає води, немає річки. І ми якби страждаємо потім у Львові. А тут є річка, і це можливість прийти сюди і просто так провести час, посидіти. Нині синоптики зафіксували в Україні такий температурний режим, як, приміром, на півночі Африки. У Києві навіть на 1 градус тепліше, аніж у Касабланці. Українська природа, ймовірно, припустивши, що зима минула непомітно, почала підносити весняні сюрпризи. Ось жовте листя, цвіте кульбаба. А зовсім поряд жовті дерева і каштан. Це мої колеги таку флору фільмували сьогодні дорогою до роботи. А комунальне підприємство з озеленення столиці зранку у Фейсбуці раділо несподіваному цвітінню сакур у центрі Києва. Бульвар Верховної Ради чекає на вас. Встигніть зробити фото. І кияни не марнують можливості сфотографуватися у парку серед осіннього золотого листя. До процесу готуються ретельно, зачісуються та вдягають найкращі сукні. Такі професійні портрети, кажуть, у соцмережах уподобають частіше. Для інстаграм. Давайте продумаємо назву. Як осіння що? Осіння прогулянка, може? Так. А зараз от за пару годинок буде прохолодно, не змерзнете? У нас є там ще запас. В
цьому і полягає великий клопіт за такої погоди. Що вдягати, бо зранку і увечері прохолодно, а вдень дуже тепло. Взагалі треба закалятися і не вдягатися якомога довше, які пуховики. А застуда? Ну так закаляйтеся, не буде застуди. Якщо у вас не така робота, як у нас з операторами, ви не можете насолоджуватися цим прекрасним бабиним літом просто серед робочого дня у будні, не засмучуйтесь, у вас ще буде така можливість зробити це у вихідні, бо за прогнозами метеорологів тепла та сонячна погода протримається аж до наступного вівторка. Артем Сорокін, Олександр Назаренко, програма «Вікна», СТБ. Наразі це все. Дякую, що ви були з вікнами. Побачимося завтра.